Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Четвер у тумані лежить на дивані. Поради від весняного синоптика Еда на 25 березня. Вже почалися. Встигайте записувати. А якщо робота відлежатись не дозволяє, то уважно слухайте мій прогноз і правильно екіпіруйтеся. Четвер у Дніпрі, як я вже повідомив, дуже туманний. Дощ що сніг, чи то снігодощ, а може вони обидва, ітимуть з ночі середи і до обіду п'ятниці. Погана видимість на дорогах супроводжує водіїв цілий день до вечора. Будьте вкрай уважні та обережні. Температура повітря 0-1, відчувається як 5 градусів морозу. Вологість 100%, тиск атмосфери нормальний, вітер північний, доволі спокійний, а сонця нема. Марганець і Нікополь. Мої південні друзі, не можу потішити вас обіцянками тропічного тепла. Хіба що вологість, як у тропіках, 95-100%. Температура повітря 0-1. Дуже туманно і похмуро. День більше схожий на затяжний вечір. Сніг з дощем до обіду п'ятниці. Кривий Ріг і Жовті Води. Природа справедлива. Всім цього разу однаково. Тож і у вас туман, сніг, дощ, сніг з дощем і дощ зі снігом. Помірний північний вітер, дуже висока вологість і температура повітря 0-1. Так непогано тільки на градуснику, а насправді треба одягатися на всі 5 з мінусом. Кам'янське, Павлоград та Новомосковськ. Нікуди не подітися від примхливої, але однакової для всіх пані весни. То сніг, то дощ, то знову сніг. Вогко і досить прохолодно. І це аж ніяк не схоже на запрошення на побачення. Навпаки, заклик одягатися тепліше, взуватися надійніше і короткими перебіжками по своїх справах. А градусник покаже від одного морозу до двох тепла при північному поривчастому вітрі. Тож, зважайте на таку зимову весну. Набирайтеся терпіння та поки не ховайте теплих речей. А справжнє тепло обов'язково прийде. Ще трохи і ми таки знімемо пальта, взуємо кеди і підемо в парки на каву. Не прощаюсь з вами, а говорю до наступної зустрічі. Па-па! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!